Сьогодні п'ятниця, а це означає, що міський голова сідає на велосипед і разом з комунальниками об'їжджає райони Івано-Франківська. Нині під пильним оком велоінспекції опинилися райони Позитрону і Каскаду. І виявилося, не все тут ідеально. Я задоволений як КП «Благоустрої» свої ділянки, але менш задоволений як приватні ЖЕКи і комфортний дім управляє своїми дворами. Тому є зауваження, інспекція благоустрою записала, поспілкувалися з мешканцями. А от головний комунальник міста Михайло Смушак не такий задоволений поїздкою. Каже, в одних дворах любо глянути, чисто, покошена трава, вивезене сміття. І водночас у сусідніх повний безлад. Тому звертається до мешканців, не мовчіть, якщо управляюча компанія не виконує те, за що ви платите з власної кишені. Якщо вас не влаштовує те, що біля вашого будинку та компанія, які ви платите гроші, неналежно виконує свої обов'язки, не покосили, не поприбирали, не відповідно в під'їзді десь не помили, то, будь ласка, міняйте цю управляючу компанію. Зараз є законодавство, це дозволяє. Зібрали збори, 50+1% проголосували, і ми хочемо, подивилися, хто в сусіда гарно прибирає, та йдемо до нього. Ціни фактично ті самі, плюс-мінус. А там виконують роботи за те, що ви платите, а тут не виконують. Ольга Смага, Андрій Буцяк, новини на Вежі.